призначення субсидій відбуватиметься на підставі лише двох документів. При цьому запроваджуються спрощені форми цих двох документів – заяви і декларації про доходи і витрати осіб для звернення за субсидією. Запроваджується принцип призначення субсидії на підставі задекларованих даних заявником. Тобто, якщо раніше заявник повинен був надати підтверджуючі документи до управління соціального захисту населення, то на сьогоднішній день держава довіряє заявникові і оформляє субсидію на підставі поданих нею даних. При цьому перевірка достовірності цих даних здійснюватиметься органами соціального захисту населення вже після призначення субсидії. Кожне домогосподарство одночасно з рахунком для оплати енергоносіїв у квітні та жовтні, як зазначає Міністерство соціальної політики, отримає спрощені форми заяви та декларації для звернення за призначенням субсидії. Скасовуються всі обмеження щодо майнового стану осіб, які звертаються за призначенням субсидії. Тобто, якщо раніше це був значний перелік цих обмежень, то на сьогоднішній день є тільки одне обмеження – це якщо відбулася купівля відповідного там майна на суму понад 50 тисяч гривень. Запроваджується надання субсидії на 12 місяців. У порівнянні з тим, що в попередні роки оформлялась субсидія тільки на опалювальний сезон. Встановлюється також автоматичний принцип надання субсидії на новий період. В сільській місцевості приймання заяв з необхідними документами для призначення субсидій здійснюють уповноважені особи, які визначаються виконавчими органами сільських і селищних рад. Вся відповідна інформація щодо призначення субсидій, щодо реформування цієї сфери відображена на сайті Міністерства соціальної політики, на сайті Департаменту соціального захисту населення. Є відповідний розділ «Все про отримання житлових субсидій», тому ми закликаємо населення до того, щоб вони ознайомились з цими нормами, новими законодавства і не зволікали, а оформляли відповідні документи і направляли до органів соціального захисту населення.